обірвані дроти та повалені опори. Це все скоїла природа, залишивши без електроенергії місцевих мешканців. 7 січня пройшов дощ і через мінусову температуру одразу перетворився на лід, що вкрив усе навколо. Десь вони втрималися, але ж порвалися дроти, а в деяких місцях попадали повністю лінії 10 кВ. І, як ми бачимо, на окремих ділянках можуть бути окремі падіння декількох, там 3, 5, 6 опор. Всього на ділянці Долинського РЕМу було пошкоджено 188 опор та 370 кілометрів електролінії по 10 кВт. Наразі відновлено вже 65% мереж. На даній ділянці це обрив проводів, це наша лінія 9, яка йде на село Славне, яка найбільше пострадала, вона її тут майже нема, не залишилось цієї лінії. Ми тут спостерігаємо, допустима для нашого району по ожеледі, допустима норма обледеніння 22 мм. На жаль, немає лінійки, щоб поміряти, але тут на порядок більше. Неозброєним оком можна побачити масштаби поломки. Бачите, всі обірвані провода. Ця лінія має пошкодження на ділянки десь приблизно 5-6 кілометрів. Ну, можу глянути точніше. От, можна тут спостерігати. Те, що вітер як дув з поля, вся лінія у нас пошкодження. Те, що лінія стояла, ну, тобто все залежить ще від направлення вітру. Якщо тут ми спостерігаємо цілі дроти і цілу лінію. Потім у нас переходить вона знову, і знову відсутні пошкоджена лінія. Робота триває цілодобово. 10 бригад працює вдень і дві вночі. До ремонту приєдналися комунальники з Олександрії, Малої Виски та Новгородки. По лінії 9 ми працюємо з вчорашнього дня. Почалися демонтаж опор пошкоджених. І прийшла бригада командировочна з Малої Виски. Тут вони будуть монтувати опори. Ну, що, справляємося. В окопах важкіше людям. Майстри працюють попри мороз. Головне для них – швидше подати світло. Ми вже привикли. Закалюють. Головне – гріться. Двигатися, то буде тепліше. Люди діляться своїми враженнями після кількох днів відключення електроенергії. А кому я должен природі пред'являти претензії? Ну, знаєте, якби світло. Не телефони два розрядилися, один там ще чуть-чуть, а так, ну як? Рано спотягли за то. Місцеві у негоді знаходять плюси. Вітром наламало дерев, а значить буде чим обігріти хату, каже пані Надія. Стихія попадала, поламала. От це наша лінія, відсюди йде все без світу, а там за світом вже люди. А ми вже привикаємо. Фонарики є, світ є, газ є. Важливо, щоб люди розуміли, що повноцінна електромережа запрацює після повного відновлення електролінії та не здіймали паніки. Може, комусь здається, що ми нічого не робимо, але ми працюємо цілодобово і бригади в мене працюють десь по 12 годин кожного дня. На відновлення лінії потрібен час. «Кіровоградобленерго» прогнозує закінчити ремонт наступного тижня. Втім, комунальники не виключають ймовірних повторних поломок через негоду.